Чувак, что ты, бля, включи на? Да? Давай. Короче, ну, бля, про утро, короче. Ну, буду на сальбе, буду утро. Чекай, дай загадаю. О, я заебись загадав. Короче, бля, бачу, чоловік, ми, короче, як читали, блядь, навіщо там, блядь, йобаний хуй. Ага. Ну, короче, я сьогодні кажу, ну що це пиздец, це сама геніальна річ, короче, в історії хіп-хопу, ну пиздец, блядь. А завтра, короче, ми проснемося, блядь. Раніше, блядь, прийде Жека, подивиться на нас накурених, послухає і каже, пацани, що ви за говно написали? Їбать, ти гон. І у нас альбом, короче, такий, блядь, короче, не говно. Ні, ти знаєш що? Ні. Заебись, а утро. Заебись. А вот я тебе скажу, я це слухав, блядь. Я ніхуя не поняв. Так я надіюсь, що ті люди, які це теж почують, щоб вони поняли і кінець, і середину, і початок.